Вернісаж виставки «Якщо не ми, то хто» відбувся 9 грудня в музеї АТО у Дніпрі. Авторка портретів – військовослужбовиця Катерина Полякова. Вона народилася на Луганщині в родині живописців. Сама теж закінчила художнє училище. Для неї це перша персональна виставка, яку готувала фактично протягом останнього року. Каже, раз вона малює, то має увічнити героїв у пам'яті людей у свій спосіб. Я хочу, щоб їх бачили. Эти глаза ребят, которые были там. Я хочу, чтобы ну, мы помнили, чтобы не забывали о том, что у нас в стране все-таки идет война, военные действия. Потому что здесь на гражданке все спокойно, как будто мы уже смирились с тем, что у нас мы привыкли к этому. Сперва было страшно, жутко. А сейчас уже мне кажется, что люди начинают как-то об этом немножечко забывать. Для Катерини це стало ще й творчим проривом після професійного застою у 6 років. Пояснює, вона просто не могла знайти собі застосування як художнику через війну на сході України. Настільки були події тяжелые, непростые, поскольку я родом еще из Луганской области, то мне это было вдвойне тяжело переживать. То есть это вся неизвестность и края эти... Мені все близько, там і случилась така біда. Символічно, що виставку Катерини вперше презентують у музеї АТО серед портретів побратимів, що вже віддали своє життя за Україну, каже пресофіцерка десантників Тетяна Заріцька. Картини народжувалися просто на її очах. Їхні з Катериною ліжка в зоні ООС були поруч. Лампа, вона на колінах, не на мольберті, тому що ну, бракували місця, нас багато було, ліжки поруч стояли, але вона все одно працювала, працювала, працювала. Це було натхнення, вона ладна була пропустити і вечерю, пропустити обід, вона вставала раніше за всіх, аби зробити там ну, якісь свої жіночі процедури, щоб знову сісти і працювати, працювати, і працювати. У цій серії біля 20 робіт, а у планах мисткині – збагатити виставку композиційно. Переглянути полотна можна з 10 ранку до 18 вечора в музеї АТО. Вхід вільний. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.